у 16-му році. Кожен випускник загальноосвітнього навчального закладу повинен бути пройти дві державні підсумкові атестації у формі зовнішнього оцінювання. Українська мова і математика, або українська мова і історія України. Значить, це перше. І те, що я знову ж таки наголошую, це вибір залежить тільки від вибору випускника навчального закладу, а не адміністрація школи вказує, який предмет математикою маю на увазі, чи історію України вибирає випускник школи. Наступне, що ми маємо, це те, що на даний час ми маємо вже наказ Міністерства освіти і науки, це про затвердження календарного плану підготовки та проведення у 2016 році зовнішнього незалежного оцінювання. Наказ буквально від 5 листопада 2015 року, номер 1143. Цим наказом визначено, що ті предмети, які назвали, які повинні бути як державна підсумкова атестація у формі зовнішнього оцінювання, вони будуть проведені із 5 травня по 30 травня. І чітко, 5 травня 2016 року ми будемо мати зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, під час якого випускники шкіл 2016 року будуть проходити державну підсумкову атестацію з української мови. 11 травня буде математика, відповідно, зовнішнє незалежне оцінювання з математики і державна підсумкова атестація для тих випускників, які цей предмет обрали. 13 травня – історія України. Всі інші предмети, кількість яких не змінилася у 2016 році порівняно з 2015, як було 12 предметів, так вони і залишилися. Значить, 9 предметів будуть проведені у червні місяці. Із 3 червня по 17 червня. Ну і додаткова сесія у нас завершиться 4 липня, як ви пам'ятаєте, додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг пройти ЗНО у першу сесію у основному. Державна підсумкова атестація і зовнішнє незалежне оцінювання стартує у 2016 році 5 травня. Значить, як я сказала, кількість предметів не змінилася. Що є, скажімо так, новаціями чи не новаціями, напевно, більше повернення до того, що було в попередні роки, це у 2016 році всі предмети зовнішнього незалежного оцінювання будуть одного рівня. Не буде у нас багато рівневих тестів, як було у 2015 році. Тести будуть однорівневі. Багаторівневі тести у 2016 році не проводяться. Ну, в першу чергу, кампанія вступна 2015 року показала, що, на жаль, вищі навчальні заклади не змогли заповнити бюджетні місця, особливо ті, які поставили першочергово і спочатку в правилах прийому виділили, наприклад, математику поглиблений рівень. У нас в такій ситуації виявився університет Шевченка, який замовив поглиблений рівень результатів з математики і не зміг набрати бюджет. Вирішили, що дворівневих тестів у 16-му році не буде. Ну, як то кажуть, поживемо, ми побачимо, що буде далі. Але 16-й рік всі тести одного рівня складності. Але, як і у 15-му році, в 16-му році, три предмети, які я говорила, що виносяться на як державна підсумкова атестація, з цих трьох предметів випускники шкіл отримують два результати. Це результат у 12-бальній шкалі за ДПА, тест «Українська мова література», а результат буде лише державної підсумкової атестації з української мови. Якщо будемо мати математику, то так само. Результат державної підсумкової атестації – це не всі завдання тесту, це їх окрема частина. Якщо тест з математики буде містити 33 завдання, то для державної підсумкової атестації буде оцінюватися 30 із них і вже чітко прописано, які це завдання. Також ця частина буде оцінена у 12-бальній шкалі. Історія України також не всі завдання зовнішнього оцінювання будуть оцінюватися як результати державної підсумкової атестації, а лише питання, що будуть стосуватися історії України 20-20, початок 21-го століття, період 20-те, початок 21-го століття. І вони також отримають з цих же предметів і результати у шкалі від 100 до 200 балів, тобто у рейтинговій шкалі результат для вступу до вищого навчального закладу.
Наступне, що ми ще теж на цей час маємо, це те, що будемо проводити пробне тестування у 2016 році, теж трошечки у інші сроки, ніж це ми робили у попередні роки. Я приїжджала до вас у жовтні говорити про те, що в листопаді ми починаємо реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. І говорили, що основна мета пробного – це ознайомлення з процедурою. В цьому році через дуже багато, скажімо так, різних причин, як об'єктивних і суб'єктивних, було прийнято рішення проводити реєстрацію на пробне тестування з 5 січня по 30 січня 2016 року. А саме пробне тестування відбудеться не як ми робили дві останні суботи березня, а перші дві суботи квітня. 2 квітня та 9 квітня. 2 квітня планується проведення пробного тестування з української мови і літератури, а 9 квітня з усіх інших предметів. Ну, Чернігівщина, як правило, давала нам так близько 40% випускників, які брали участь у пробному тестуванні. Ну, в цьому році, знову ж таки, 3 предмети виносяться на державну підсумкову атестацію, то, відповідно, будемо думати, що інтерес до пробного тестування буде не меншим, аніж був у попередні роки. Ну, чому? Тому що, скажімо так, за нашими спостереженнями, 50% обирає пробне тестування для того, щоб ознайомитися з процедурою, а 50% обирає для того, щоб ще і з'ясувати, який рівень знань вони вже мають з того чи іншого предмету. Бо вже декілька років український центр надає можливість учасникам пробного тестування визначити свій бал. По-перше, тестовий вони бал обраховують і дається їм можливість визначити свій бал у шкалі від 100 до 200 балів. Український центр не готовий, щоб проводити зовнішнє незалежне оцінювання і ДПА з іноземних мов у тих параметрах, які були окреслені. Це до того, що вже є, додати ще обов'язково аудіювання. Іноземна мова, додати аудіювання. Коли почали говорити про аудіювання, щоб його провести в пунктах тестування на високому рівні, це треба мати однакову техніку, сертифіковану техніку підготовлених людей для того, щоб це зробити. Коли почали вивчати питання, де взяти цю техніку в Україні, на той час її виявилося немає. Це перше питання. І друге, що з 2007 року жодної копійки в державному бюджеті не було передбачено на зміцнення, розширення, оновлення матеріальної бази українського центру. Ми вперше отримали кошти в кінці вересня, на початку жовтня, що ми зараз дуже активно займаємося тендером, тому що купуємо ті предмети, ті матеріали, ті обладнання, які відносяться саме до капітальних видатків. Тобто тут дуже було багато питань. І, знаєте, я підтримую ту позицію, що всі ті аспекти, які повинні бути новими, чи проведені зовнішні оцінювання, чи проведені державні підсумкові атестації, я вже, напевно, про це говорила. Я схильна до того, що ти прийшов в 10 клас, ти повинен знати, що тебе чекає в кінці 11 класу. Тобто цей період повинен займати, ну, як мінімум 2 роки.